погоду, яка сьогодні охопила всю Миколаївську область, прийняття рішень залежить від швидкого спілкування і передачі інформації. Саме тому у миколаївців з'явилась ідея відкрити свій автоканал «Миколаїв». Взагалі-то кожен із нас має досвід користування таксі або, бодай, раз у житті подорожував із далекобійниками. Як правило, в салоні можна почути спілкування на радіохвилях між водіями. Вони дорожню обстановку обговорюють, якість дорожнього покриття, ДТП і багато іншого. А у таку нагоду, такий пристрій дуже зручний. Ось і виникла у миколаївців ідея відкрити свій канал. Зрозуміло, заради такого спілкування рації ніхто купувати не буде. А ось мобільним телефоном із доступом до інтернету вже нікого не здивуєш. Для того, щоб спілкуватись на такій радіо хвилі, необхідно мати термінал з операційною системою Android, Windows Mobile або Netbook з мобільним інтернетом. Користувачі радять оператора Live, гарнітуру для спілкування та додаток Zello. Процедура проста. Встановлюєте додаток, реєструєтесь, в обсяг знаходите «Додати канал» і шукаєте «Автоканал Миколаїв». В середньому протягом дня там спілкуються до 10 людей. Приєднуйтесь до них і передавайте необхідну інформацію. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини.